Людина любить Бога настільки, наскільки вона слухняна Його Слову. А є віруючі, які кажуть, що вони дуже люблять Ісуса, а церква не потрібна, і пастори також не потрібні. Але ж Ісус є тілом церкви, а церква є нареченою Ісуса Христа. Пастори – це зірки в руках Ісуса. І люди Божі – це дари для нас від Бога. Про це каже Слово Боже. І також Слово Боже каже про те, що хто служить пророку, той отримає нагороду пророка. І хто з'єднується з людьми Божими у ділі Божому, також не втратить своєї нагороди. А пізнавати людей Божих потрібно по плодам, їх життя і служіння. На це Бог і дав нам розум і своє слово – Біблію.